Рекрутинговий центр тепер і у Дніпрі. Серед перших відвідувачів – Павло. У планах чоловіка стати оператором безпілотника. Ми подивилися декілька вакансій і якби, ну, зацікавленість є. Є розуміння, що можна потрапити в ту частину, де, наприклад, на сьогоднішній день служать мої знайомі. Тобто це дає якийсь такий поштовх до розуміння того, що відбувається взагалі, і якби, яка в мене буде майбутня професія. У центрі усіх охочих консультують щодо обрання роду військ, враховують навички та бажання людини, діляться працівники. Наша задача – донести до потенційного кандидата, які в нас є пропозиції, які він дати зрозуміти людині, які його навички можуть зрозуміти, допомогти армії і де він може себе реалізувати, ким він може бути корисним. Зараз кількість добровольців зменшилась, тож такі центри заохочують людей та підтримують українську армію, впевнений представник 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Зрозуміло, що в перші дні, коли панувала паніка певна, хаос, люди ставали до лав Збройних сил України, бо безпосередньо відчували захист, потребу захисту у своєї домівки, своєї родини. Вони розуміли, що війна ось тут і поряд. Зараз вибилась певна, якщо не прірва, то, скаже, може непорозуміння. Наше завдання на сьогоднішній день насправді прибрати у цю прірву. На відкриття центру завітали представники військово-морських сил, Нацгвардії та територіальної оборони Дніпропетровщини. Чоловіки розповіли, які спеціальності найбільш потрібні. Автомобіліст, водій для транспортних засобів також потрібні. Кухарі, жінки потрібні, зв'язківці, жінки потрібні. Ну, на жаль, на саме найпотребуваніше це стрілець до стрілецьких підрозділів. Це той же самий піхотинець, який подальшому, якщо він має кращі навики, він піде служити до десантно-штурмових військ. Рекрутингові центри планують відкрити в усіх районах Дніпра, а також у інших містах області. Прийнято рішення створення восьми центрів з рекрутингу. Буде місто Синельниково, Кам'янське, Павлоград і ще чотири міста. Зараз такі центри працюють у Запоріжжі та Львові. Їх планують відкрити ще у Полтаві, Харкові, Києві та Житомирі. Данило Ніколаєнко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».